вітати. А в більшості вони ходять вулицями, їх ніхто не помічає. Ніхто не потисне руку, ніхто не скаже дякую. Зараз молоде покоління так само бореться на сході. Вони так само повертаються. Так само втрачають друзів, як тоді. І їх так само не помічають. І так само не чують слів подяки. Ми стільки говоримо, що ми змінилися після Другої світової. Ми стільки говоримо, що ми змінилися уже після року війни на Сході. Насправді ми дуже мало докладаємо до того. Уже йде рік війна. Фактично кожен з нас бере в ній участь. Війна починається з тої людини, яка знаходить тут харчі, продовжується на тій людині, яка доставляє їх в зону АТО, і закінчується на тій людині, яка перебуває на передовій і веде боротьбу. Неоголошену війну, яку досі називають антитерористичною операцією. І так само, як не отримали, недоотримали, точніше, слів, посмішок. Наші ветерани, так само їх не отримує наша молодь. І ще ніхто не знає, скільки буде тривати то, що зараз є. Лише в нашому підрозділі наймолодшому атошнику 17 років. 17 років. Він виліз зі шкільної парти і вже на війні. Відстоює вашу і нашу свободу. Найстаршому 55. У нього маленькі внуки. Йому би з ними бігати, бавитися. А він залишив їх і так само відстоює нашу і вашу свободу. Я звертаюся до кожного з вас. Бережіть і перемножуйте те, що нам залишили ветерани Другої світової. І те, що зараз нам бережуть і примножують сучасні захисники, воїни АТО. Тому що всі ми втрачаємо. Як тоді втрачали хлопці своїх друзів, свої сім'ї, будинки, так само і зараз. Ми втрачаємо своїх братів і сестер, своїх друзів, своїх знайомих. І за тих, хто впав, за тих, хто живе зараз, єдине, що ми можемо дійсно, справді зробити для них, це берегти, примножувати і захищати. Звичайні три слова, але їх треба виконувати в дії. Бо молоді люди, які зараз вже проходять гартування в горнилі війні, їм ще дуже довго з тим жити. Так само, як жили ветерани. Я не хочу бачити, щоб наші молоді покоління так само не зазнавали уваги від влади, від держави, від свого народу. Повірте, нікому не треба слів подяки. Нікому не треба розказувати про те, які вони герої і як вони щиро захищали. Бодай просто посміхніться. Посміхніться тим старшим людям, які робили щось для вас. І тому самому молодому поколінню. Але вже вистражданому. Це єдине, що ви можете зробити. Нам ще довго з тим жити.